і цим дзвоником розпочинаємо літні канікули. Всім цього доброго! Останній дзвоник пролунав сьогодні у кількох школах міста Пологи. Більшість школярів навчання закінчили. У 7 класі Пологівського колегіуму номер 1 вчителька дає останнє завдання своїм учням – створити леббук «Мої безпечні канікули». Перша група виконує малюнки на тему «Моє безпечне поводження на дорозі». Друга група – «Моє безпечне поводження на воді». І третя група – «Моє безпечне поводження у лісі». А у кабінетах учнів первинної ланки сьогодні гучно та святково. На уроці в другому класі не лише пісні, а й загадки, вікторини та нагороди за досягнення у навчанні. Святкові уроки замість урочистої загальношкільної лінійки на честь свята останнього дзвоника – формат незвичний. Однак це краще, вважають у школі, ніж свято онлайн, як це довелося проводити минулого року. Для своїх дітей я закінчення навчального року підготувала як нестандартним уроком ігровим. В ігровій формі діти все ж таки, щоб відчули себе успішними, радісними, усміхненими, пішли все ж таки на літні канікули. Тому для них були і загадки, і кросворди, і танцювальна руханка, також пісенне супроводження, щоб вони дійсно сьогодні відчули дух свята. Останні уроки відбулись в учнів, чиї класи не є випускними. В цьому році в зв'язку із, на жаль, пандемією на території України, трішки незвичайно ми закінчуємо свій навчальний рік. З метою підтримання безпечної відстані для учнів, вчителів та батьків ми розбили свято останнього дзвоника на два етапи. Сьогодні свято останнього дзвоника на рівні своїх класних кімнат провели учні 2-х, 3-х, 5-х, 8-х та 10-х класів. Для дітей такий формат також є незвичним. На лінійці, звісно, краще стояти і якось цікавіше, але в класі теж добре. І хоч не зібралися усі разом на подвір'ї школи, радості від закінчення навчального року та початку літніх канікул це не віднімає. Нам буде весело, тому що вчителька приготувала цікаві ігри. Влітку я буду сумувати за школу. Після канікул я вернусь. А для випускників останній дзвоник теж невдовзі пролунає. Святкові лінійки заплановані на вуличних майданчиках. Ми спеціально прорахували, от перші, четверті, дев'яті і одинадцяті підходить по кількості квадратів на одну людину з дотриманням всіх санітарних норм. Свято для них відбудеться 31 травня. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.